Вітаю, студія. Ми зараз знаходимося в Одеському центрі соціально значущих хвороб. Тут надають допомогу людям, хворих на ВІЛ-інфекцію, гепатити та туберкульоз. Також тут розташовано 260 ліжок для хворих на коронавірус. І тут же в цьому закладі є пункт щеплення, де зараз вакцинують вакциною Pfizer. І аби його проінспектувати, це приміщення, поспілкуватися з тими, хто зараз прийшов зробити своє перше щеплення, сюди приїхала тимчасово повірена у справах США в Україні Крістіна Квін. Після чого вона дала таку коротку прес-конференцію. Головним меседжем її виступу було те, що вакцинуватися обов'язково потрібно. Саме завдяки вакцинації, каже дипломатка, США вдалося суттєво знизити темпи поширення коронавірусу. Також вона запевнила, що США буде і надалі підтримувати Україну у боротьбі з пандемією. Давайте послухаємо. The United States is the largest global contributor to the COVAX facility. We've given over $4 billion to that facility to help distribute vaccines around the world. Сполучені Штати є найбільшим донором міжнародної програми COVAX, надавши 4 мільярди доларів цій програмі, мета якої постачати вакцину різним країнам світу. And it's not just money, it's vaccines that the United States is donating. We have done a very large donation globally, and I'm very happy that Ukraine will be a significant recipient of some of those vaccines. Крім надання фондів фінансових цій програмі, Сполучені Штати надають і безпосередньо вакцини, дози вакцин. І, до речі, Україна є одним з отримувачів, і мені дуже приємно це сказати, з отримувачів якраз цих доз, які безпосередньо надаються окремим країнам Сполученими Штатами. And just this month, or about a month ago, President Biden announced that he will purchase another 500 million additional doses of Pfizer, BioNTech, COVID-19 vaccine to contribute to COVAX, which is the facility that is sharing these vaccines around the world, including with Ukraine. Ще на додаток до цього, приблизно місяць тому президент Байден оголосив, що уряд Сполучених Штатів своїми коштами придбає ще 500 мільйонів доз вакцини Pfizer-BioNTech і передасть їх COVAX-у для того, щоб роздавати країнам світу, в тому числі Україні. Додам, що кампанія з вакцинації триває на Одещині. Вже вакцинували 313 тисяч людей. З них 85 тисяч одеситів отримали першу дозу вакцини, а 25 тисяч отримали вже повноцінних дві дози. Поки що у мене все. Вам слово.